Ось такий ножичок сьогодні майже завершив. Тут буде протравлена дата виготовлення. На руків'ї шкіра ската, така золотиста, коричневий шнур. І далі буде цікавий піхви під нього. Взагалі я ножі не роблю, бо я не люблю їх робити, не подобаються мені ножі. Але цей якось побачив в інтернеті картиночку, мені так сподобалось. Вирішив спробувати. І він буде дарований одній достойній людині. Ось такий цікавий вийшов.